Історія про бездіяльні ЖЕКів у нашому місті далеко не нова. Обдерті стіни, незасклені вікна та купа сміття у під'їзді. Люди з численними зверненнями оббивають пороги господарських структур, проте там лише розводять руками. Мовляв, грошей немає. Ми платимо в ЖЕК, це зрозуміло, але справа в тім, що дуже чомусь на ЖЕК мало виділяється грошей, і нам він допомогти не зміг. Допомогли тільки побілкою. Понад 10 років мешканці одного з будинків по вулиці Зарічанській чекали на ремонт свого під'їзду. Проте марно. Як кажуть, обіцяного 3 роки чекають, але у цьому випадку термін уже давно вийшов. Самотужки зробити ремонт люди не в змозі, адже більшість мешканців – пенсіонери. Відтак шукати допомоги вирішили у свого народного депутата. Благодійний фонд Сріла Базюка відреагував на звернення. Ми допомогли матеріалами, допомогли з виконанням цих робіт. Нам приємно, коли люди стараються і хочуть жити краще. Ми тільки підтримуємо такі ідеї, ініціативи. Люди радіють, уже через декілька днів їхній під'їзд стане охайним та затишним. І враховуючи на сьогодні, що скрутна фінансово-економічна ситуація, і навіть розумієте, 100 гривень для людей – це великі гроші. Тому ми дуже щиро вдячні. На фоні теперішнього безвір'я ваша допомога – це як тиха радість душі. Це вже не перша допомога від благодійного фонду. Раніше тут було встановлено дитячий майданчик. Тож люди сподіваються співпрацювати і надалі, адже планів у них ще багато. Наталія Чайківська, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».